3 жовтня у Дніпрі, отруївшись грибами, помер 7-річний хлопчик. Напередодні ввечері школяра у вкрай тяжкому стані госпіталізували із ознаками харчового отруєння до 6-ї дитячої лікарні. У Держпродспоживслужбі Дніпропетровської області повідомили, що хлопчик загинув від отрути блідої поганки. Гриб нібито він знайшов у дворі будинку в індустріальному районі міста. На початку жовтня в регіоні зареєстрували 14 випадків отруєння дикорослими грибами. Серед постраждалих – 4 дітей. Лікарі зауважують, краще взагалі відмовитися від тихого полювання, аніж наражатися на ризик. Якщо все ж вирішили відправитися за грибами, не беріть ті, в яких маєте сумнів. Заборонено збирати гриби, які ростуть біля автомагістралей та залізничних шляхів. Ми наголошуємо ще раз батькам, дорослим, ні в якому разі не вживати і не збирати дикорослі гриби. Які б вони б не були, ми бачимо, що оці всі випадки говорять про те, що люди збирали їстівні гриби. В одному випадку там маслята, в другому випадку це були сироїшки або печериці, але ж ніхто не застрахований від того, що серед цих грибів їстівних може потрапити і отруйний.